Вітаю у швидкому огляді цього серіальчику. Без спойлерів. Якщо уж зовсім коротко дивитись чи ні, то я відповім так. Це, звісно, не Аркін і не Дота Кров Дракона, але ліпше за середньостатистичне аніме прохідного гатунку. Тобто так, глянуть можна. Особливо, якщо вам подобається фентезі, D&D та одностатеве кохання. А воно тут є, і я попереджаю відразу усіх нетолерантних осіб, зведіть до перегляду своїх дітей, щоб вони виросли з правильним відношенням до сімейних цінностей, на відміну від вас. А тепер по суті. Якість анімації тут на високому рівні. Подивіться, прорисован об'єм, освітлення, тіні, кожна зможка, кожен волосок чи крапля крові. Свято для очей поцінювачів. Та анімація, як відомо, не саме головне. І тут криється цікава властивість. При тому, що події в серіалі відбуваються послідовно, я гадаю, що йому не вистачає експозиції. Що це таке? Ну знаєте, коли в п'єсі чи в художньому творі до початку подій описуються персонажі, місце тощо. І от таку експозицію я проведу для вас далі. Персонажі. Мір'єм. Смугляна ельфійка-найманець. Клас вбивця. Її основна зброя – це два кінжали, зціплені волосінню. Вона ними б'ється поблизу та метає з дистанції. Вона вміє із лука добре стріляти, що в принципі логічно для вбивці. Проте, як то і буває у всяких розбійників та асасинів у іграх, клинки їй більш до вподоби. Особливий шарм Мір'єм у тому, що вона лесбійка. Жила собі потихеньку, виконувала закази невеличкої контори найманців, аж раптом на горизонті з'явилася її колишня і каже: «Ти мені потрібна, давай зробимо одну важливу справу і знову будемо разом». При цьому виявиться, що потрібно повернутися у місто, у якому Мір'єм вирісла, і куди зареклась ніколи більше не вертатись. Так, не спойлер, бо це все на самому початку першої серії. А ось що більш цікаво, і що ви повинні знати, так це те, чому Мір'єм не хоче туди повертатись. Бо вона колись була рабиною у тому місті, разом зі своїм братом. Там у цій Шуримі ельфів-зарабів тримають. Мір'єм втікачка. Вона довго тікала від свого минулого, та воно все одно знайшло її. Також у паті Мір'єм її дружбан Войн Роланд. Та буркотливий, нікому не довіряючий дварф Лаквон. А ще Фейрбенкс, теж воїн. Хоча він, скоріше, все ж таки розбійник. Загалом, як то й повинно бути воїнів набагато більше різних, а магів менше. А не як зараз роблять, 10 різних кастерів всіх мастей, і один воїн і той такий, танк. Так от маги. Хіра, про яку я вже казав, вона сказала, що працює на інквізицію, і це завдання для її групи викрасти важливий артефакт, то наче як місія від інквізиції. Але не все так однозначно. Мені дуже сподобалось, як вона використовує звичайне заклинання бар'єр. Як диск для польотів у повітрі. Це геніально. І ще один маг, дівчина Квідіон. Це не демон і не дреней. У D&D цю расу, здається, називають тіфлінг, проте тут у Dragon Age це кунарі. People of the Clan. Вона самий позитивний і самий добрий персонаж, як на мене. З цією паті все. А ще є парочка антагоністів. Пара закоханих магістра магії та дівчини-лицаря-командира. Вони сильні і прикольні, і більшу частину серіалу ми будемо бачити протистояння паті 1 викрадачів проти цих двох, які є володарями міста. А ще будуть бої з зомбі, демонами, духами, трошки драконом та головне з власною совістю. Ну, я маю на увазі персонажів. А на цьому експозиція завершена. Те, що хочу сказати наостанок, це те, що серіал не справив на мене вау-ефект, але другий сезон, якщо він вийде, я буду дивитись. І головне, що тут немає оцих новомодних дитячих німих сцен із комп'ютерних мультиків. Ну знаєте, коли персонажі завмирають із незрозумілими гримасами, відображаючими той крінж, що відбувається на екрані. І це є сигналом для глядачів, що можна сміятися. Добре, що тут такого немає. Бо фу, в мене то дуже бісить. Дивився я на сайті Енеїда ТВ у перекладі HD-резка. У них добрий переклад вийшов без ніяких нарікань. Проте, якщо у вас англійська прокачана, то в оригіналі все ж краще.
Ну що ж, бажаю вам приємного перегляду і до зустрічі. А якщо ви вже теж подивились, напишіть у коменти, як вам.